В єдності сила. Національний банк презентував нову пам'ятну монету. І вона стала першою, яку викарбували з моменту початку повномасштабного вторгнення з 24 лютого. Присвячена монета єдності українського народу. А ще нашим країнам-партнерам довкола допомоги Україні. Деталі досліджував Назар Войтенков. В єдності сила. Саме ці слова українською та англійською написані на новій пам'ятній монеті, яку презентували у Нацбанку. У конкурсі ескізів перемогли одразу двоє художників. Їхні макети поєднали в одній монеті. Аверс від Аліни Малюти. Мене в першу чергу надихнула взаємодопомога, жага і воля до перемоги. Тому з'явилася ідея розташувати в центрі малий державний герб України, навколо якого зображено єднання нації. Люди тримаються за руки, причому люди з різними життєвими шляхами, і їх обиває блакитно-жовта стрічка. Реверс від Сергія Топкіна. Ідея така, що в Україні дуже потужна підтримка усього цивілізованого світу. Тобто ця ідея лежала майже на поверхні. Зобразити флаги країн, які підтримують Україну в цій боротьбі з агресором. На презентацію запросили представників посольств 12 країн світу, які допомагають вистояти проти агресора. Ті пообіцяли, допомогу Україні не зменшать. Велика Британія розгляне низку інструментів для інвестування у відновлення та довгострокову реконструкцію України, включаючи інвестиції, надання експертних знань, гарантії та нові інноваційні механізми фінансування. В НБУ анонсували, іноземні гості стануть першими власниками пам'ятних срібляників. Нідерланди спільно з іншими країнами-партнерами підтримують Україну у її героїчній боротьбі за свободу і європейське майбутнє. Для мене велика честь, що прапор моєї країни викарбуване на пам'ятній монеті, яка має таку символічну назву – «В єдності сила». У Нацбанку обіцяють, що монета надійде у продажі вже зовсім скоро. Придбати такі можна буде у банках-дистриб'юторах – «Укргазбанк», «Таскомбанк», «Радабанк» і «Приватбанк». Монета у 5 гривень із недорогоцінних металів коштуватиме 232 гривні. Зі срібла номіналом у 10 гривень – 1600. Назар Войтенков, Сергій Новіков, 5 канал.